Хотів би звернутися перш за все до наших глядачів і до колег. Ви знаєте, коли простий громадянин іде у правоохоронні органи і пише заяву про злочин, то він несе кримінальну відповідальність за неправдиву заяву. За останній рік у нас склалась дуже гарна традиція. Простий громадянин відповідає кримінально за брехню, а політик, депутат, не відповідає. У нас нема свободи слова, у нас є свобода брехні. Нам брешуть в цьому залі, нам брешуть у цих ток-шоу, і ніхто не несе відповідальності. Я хочу сказати, що цьому теж треба покласти край, тому що ми цією брехньою вже майже розвалили країну. Ми оцею популізмом, демагогією і цинічною брехньою, яку хтось так собі надуває рейтинги, да люди добрі, на такому фундаменті ви нічого не збудуєте. Я буду ініціювати введення відповідальності за брехню, як це було раніше. Тому що ми цю норму боялись диктатури, зняли, і зараз розкрили шлюзи. Але шлюзи не води, якою поливають, а шлюзи, вибачте мене, не хочу говорити в ефірі чого. І ці шлюзи треба закрити, інакше ми країну втратимо. Дякую.